Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Цей випуск присвячуємо освітнім питанням. Будемо спілкуватися з очільницею профільного департаменту Закарпатської ОВА Мар'яною Марусинець. Вітаю. Вітаю. Сьогодні у нас у нашому закладі. Отже, почнемо із національного мультипредметного тесту. Уже затверджена остаточна модель. Розкажіть нам коротко, що до чого. Ну, вчора відбувся брифінг, і на цьому брифінгу ми вже сповістили про те, що ми відкриваємо робочий канал ЗНО, освітній канал, який буде знову продовжувати свою освітню діяльність з метою підготовки здобувачів. Це учні 11 класів до підготовки і складання мультипредметного національного тесту. Чому саме ми вдруге починаємо цей канал? Ми тогорічна практика показала, що учні дали непогані результати. І тому ми започаткували і вдячні нашим партнерам, це Ужгородському національному університету, професорсько-викладацькому складу, який має чималий досвід підготовки вже таких учнів. І цьогоріч ми знову запросили їх до співпраці. Нововведення ми ввели не тільки для загальноосвітніх закладів освіти, але і для шкіл, де є класи національних меншин. Тобто це угорськомовні, це румуномовні і словацька. Чому саме? Тому що поки що відбувається перехідний період. І учням дуже важко осягнути предмети, як біологія, хімія, історія України, математика з термінами, лексемами, які є в українській мові, оскільки вони багато років вже навчаються на рідній мові. І, власне кажучи, для них ми започаткували так само цього року освітній канал, де будуть працювати з ними вчителі-предметники, які вільно володіють державною мовою, українською мовою і рідною мовою, для того, щоб краще підготувати цей контингент до складання мультипредметного національного тесту. Тому що бачимо результати попередніх років, що саме на цю категорію ми не так звертали уваги, як маємо звернути увагу. І вдячні керівникам закладів освіти, вдячні керівництву управління місцевих органів освіти за те, що вони дали нам дуже потужні таку педагогічну спільноту, яка може, знає і вміє підготувати такий контингент до складання мультипредметного національного тесту саме в частині підготовки учнів національних меншин. Коли стартують заняття, в якій формі вони будуть проходити? Це онлайн-варіант? Так, це онлайн-варіант. Вони стартують із 6 березня. Починаючи з 6 березня, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, вони будуть стартувати. Кожен предмет має свій розклад, має свій графік в часовому вимірі. Так, це починається з 15-ї години, перша якби пара, і в 16:30 друга пара. Десь будуть мати дві пари, десь буде одна пара, в залежності від того, як вже викладачі між собою розподілили ці години. Вчора ми надіслали вже орієнтовні розклади занять нашим керівникам закладів освіти, місцевим органам управління освіти, для того, щоб вони ознайомилися і довели до відома всім учням 11 класів. Сподіваюся, що з 6 березня ми вже почнемо плідно працювати, активно працювати і запрошуємо всіх учнів 11 класів долучитися до цього. По-перше, це є безкоштовно. Таку платформу надала можливість недавно наш Ужгородський національний університет, ну і вже вдруге надає обласна військова адміністрація. Власне, хочу подякувати нашому голові обласної військової адміністрації пану Віктору Федоровичу, нашому куратору безпосередньо, який керує освітою, пану Шинкаруку Ігорю Сергійовичу, за те, що вони опікуються освітою. І, власне, це їхня ініціатива, їхня впровадження цього проекту департамент тільки реалізовує спільно із вже педагогічним професорсько-викладацьким складом підготовку такого контингенту учнів. Це перше. Безкоштовно. Це теж дуже вигідно сьогодні для наших учнів. Втретє, ми зараз вже маємо можливість, тому що у нас є всі умови для того, щоб учні могли долучатися до цієї платформи. Платформа не буде така обмежена, як того року, 150 слухачів, а буде мати можливість від 500 до 1000. І це вже великий плюс, тому що ми можемо осягнути дуже чималу кількість здобувачів освіти саме учнів 11 класу. Третє, я хочу звернути на таку особливість, що до
мультипредметного тесту, до цього так би, навчання, запрошуємо і учнів ПТНЗ, тобто здобувачів, які навчаються в професійно-технічних закладах освіти, які так само хочуть здобути і отримати мультипредметний тест для того, щоб після завершення навчання вступати у заклади вищої освіти. Абітурієнти повинні знати, що мультипредметний тест – це є чесна гра, тому що вони отримують відразу інформацію, як вони склали цей тест, які бали вони отримали. І тому, відповідно до того, наскільки я їх склав, я вже знаю, куди я можу зорієнтуватися, куди я можу вступати, в який заклад вищої освіти я можу претендувати, на яку спеціальність я можу претендувати. Тому це все прозоро відбувається, і їхній ресурс вони можуть, власне кажучи, на цьому тесті переконатися, наскільки вони підготовлені, наскільки вони озброєні знаннями і вже бути орієнтовані у майбутній професії. Наступне, на що я хотіла звернути увагу, що цього року дещо внесені такі уточнення щодо проведення національного мультипредметного тесту в порівнянні з того року. Якщо то були вибори предметів, то цього року є обов'язковими. А Кабінет міністрів спільно із Міністерством освіти, спільно із громадською спільнотою, батьківською спільнотою визначилися у двох обов'язкових предметах. Це є українська мова і математика, і один на вибір здобувача. Це може бути історія України, це може бути іноземна мова. Іноземна мова на вибір – це англійська, німецька, французька або іспанська. Так само це є фізика, хімія і біологія. Тобто вже учень, який визначає і реєструється в своєму кабінеті для того, щоб складати мультипредметні тести, крім математики української мови, він вже зорієнтований, який предмет він хоче брати на вибір. В залежності від того, який фах в майбутньому він хоче обирати. Якщо це правовий, значить тоді він складає історію України. Якщо це медичний, так, то він складає хімію, біологію. Тому це дуже правильний, не є великого кількості тих предметів, а є чітко спрямування на учня, який враховує свій внутрішній потенціал, мотивацію до професії і, власне кажучи, вибір сьогоднішнього дня, який диктує роботодавець. Тому що не просто обирати треба професію, а професію треба таку обирати, яка буде запитаною, як в нашій області, а нам дуже потрібні фахівці, у нас не вистачає зараз фахівців в закладах освіти і математики, і хімії, і навіть іноземної мови, англійської мови. Так? Тому ми зорієнтовуємо вже їх на і робимо таку профорієнтаційну роботу і запрошуємо до цього наших керівників закладів освіти найбільш потужніше працювати із випускниками, щоб вони були зорієнтовані на вибір саме оцього вибіркового предмету, який для них буде значущим. Не тільки українська мова і математика, але саме і цей третій вибірковий, який дає можливість їм в майбутньому утверджувати себе, реалізовувати себе, самовдосконалюватися у тому фаху, який вони вже обмріяли, вибрали і хочуть себе попробувати в ньому. Власне, писатимуть всі одночасно, в один день, 180 хвилин. І ці 180 хвилин вони повинні розподілити між цими трьома предметами. Не є визначено чітко, що, наприклад, по 60 хвилин на кожне. Я в залежності від того, наскільки учень буде готовий до виконання того чи іншого завдання по тому чи іншому предмету. На один він може більше, на один він менше ресурсу часового використати, але саме важливе, що він 180 хвилин має впоратися із виконанням всіх цих трьох тестових завдань. Є орієнтовна якась цифра випускників, які складатимуть цьогоріч тест? Так, десь очікуємо, поки що ще не розпочалася реєстрація, вона тільки починається в квітні місяці, але у нас є чимала армія випускників 11 класу. Якщо тогоріч було це близько 11 тисяч, то зараз десь ми очікуємо десь 9-10 тисяч. Так. І в нас є внутрішньопереміщені діти. Ми їх не називаємо внутрішньопереміщені, тому що це є діти всі, діти українці. Для нас важливо, щоб вони в нашому освітньому середовищі, щоб вони себе почували комфортно,
комфортно і так само долучилися до складання цього мультипредметного тесту і навіть були включені у цю, в рамки цієї підготовки. Для нас це надважливе завдання. Чи передбачена друга сесія, наприклад, якщо не вийшло в дитини, за станом здоров'я і іншими обставинами не прийти? Так, друга сесія так само передбачається в зв'язку з тим, що може бути якісь певні суб'єктивні чи об'єктивні чинники, які не дають можливість дитині в той день бути присутньою на тестах. Буде і друга сесія, і поки що ми не можемо зараз визначитися в тих закладах освітніх, які це буде, тому що зараз є воєнний стан, і ця інформація є дещо конфіденційною. Але всі, хто зареєструється, вони будуть знати, в якій школі, в який час вони повинні виконувати цей тест. І, власне, зараз триває вже набір у перші класи і, відповідно, п'яті, якщо це гімназія чи ліцей. Розкажіть трошки про документи, особливості, першочерговість. Так, ну, вже стартує у нас реєстрація наших першокласників, і ми тішимося тому, що в наших закладах освіти тих таких дітей ми очікуємо десь до 15 тисяч. І це правильно, тому що в нас багато зараз дітей є внутрішньопереміщених на Закарпатті, було до 40 тисяч дітей різного віку. І ми очікуємо, що в наших закладах освіти буде повністю запитані всі заклади, особливо початкової ланки. 1 березня вже розпочалося стартування, вже почали батьки віднаходити, які заклади освіти вони хочуть розмістити своїх дітей, де вони можуть навчатися, з якими вже в перспективі, на які профілі треба так само звернути увагу, тому що навіть в початковій ланці вже визначається певна профільність. Так? Але починаючи з 2018 року, ми повинні не забувати про те, що у законі про освіту чітко визначено, що є територіальне вимір, який дає можливість, або перевага, яка дає можливість дитині саме навчатися в тій школі, яка є розташована в її, в межах її території. Так? Кожного року територіальні громади дають розпорядчі документи, які школи будуть закріплені за тим чи іншим мешканцем того чи іншого міста, села, селища чи гірського типу. Так? І тому першочерговість надається саме тим дітям, які проживають саме на тій території, де розміщена школа. За умови, якщо будуть вакантні місця, а це може бути тільки в 31-го вони завершується дедлайн, і ми будемо вже 1 червня знати, в яких школах яка є наповнюваність першого класу, і якщо вивільняються місця, тоді вже мають можливість обирати батьки або долучатися, або писати заяви про цю потребу, яку вони вибирають саме цю школу. Але ще є один момент, на який ми маємо так само збагнути, і батьки про це мають знати. Якщо в цій школі навчається дитина уже одна, то може претендувати на навчання і друга дитина. А вже тільки третя порядковість буде, якщо вже є вивільнене місце. Які документи ще треба подати? Ну, довідку про підтвердження місця звісно, проживання, довідка про але першочергово має бути заява. Заява, яку пишуть батьки, в якій показують дані. Ця заява опрацьовується керівником закладу освіти. Так, після того вони ще додають і медичну довідку, і довідку про місце проживання, і певні, якщо це, наприклад, внутрішньопереміщені особи, то вони дають так само про місце їх перебування, що вони дійсно є внутрішньопереміщеними особами. Так? Тому такий пакет документів є на сайті кожного закладу освіти. З ними можуть батьки ознайомлюватися і в засобах масової інформації, тобто в інтернеті. Так? І вже коли заява і розглянута дирекцією, тоді вони повний пакет документів приносять для того, щоб переконатися, що в дитини немає певних там захворювань чи немає певних таких особливостей, які можуть долучати ту дитину до класу з інклюзивним навчанням і таке інше. Тобто має бути певний пакет документів тільки в оригіналі. Без оригіналу документи не можуть бути прийняті керівництвом закладу освіти. Тобто оригінал про свідоцтво про народження дитини, так, далі підтвердження місця проживання дитини,
де є паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення громадянина, посвідка на постійне проживання, посвідка на тимчасове проживання і так далі. Так. Довідка про реєстрацію місця проживання дитини або одного із батьків, чи і вона має бути дійсно підтвердженою. Довідка про взяття на облік внутрішньопереміщених усіх документів, які засвідчують право власності на відповідне житло і так далі. Тобто таких пакет документів має готувати кожна мама, батько або людина, яка є, відповідає за цю дитину. Власне, рішення остаточне про зарахування дитину приймається на рівні так, школи. На рівні так. школи приймається, і 1 червня обов'язково має бути цей перелік, уже орієнтовний перелік всіх зарахованих дітей має бути на сайті школи. І якщо вже за наявності вакантних місць, тоді вже можна претендувати іншим батькам з іншого району чи там місцевості на зарахування до цієї школи. А можна у кілька шкіл подати заяву батькам? Моє суб'єктивне таке бачення, що чому не варто. Якщо, наприклад, батьки подають в одну, другу, третю школу, так? Але все рівно тільки заява повинна бути оригінал. Тоді вони мають повідомити, щоб керівник закладу орієнтувався в тому, чи буде дитина, чи ні їхня. Але, знову ж таки, за територіальним вибором йде. І як можуть батьки подавати в кількох? Вони можуть це зробити тільки тоді, коли вже буде вакансія, так, в ту чи іншу школу. Це ми б рекомендували і на цьому наполягали. Для того, щоб не створювати кількісно і наповнюваність, вже, наприклад, не створюється такий ажіотаж, що оця школа вже переповнена. Там учнями, тому що вже там за 30 і так далі. Ну і звичайно, що у нас потреба велика є в учнів початкових класів, так і таких, наприклад, як Ужгород, Мукачево, Хуст, Берегово, у цих школах є більше як 30 дітей. Звичайно, нам треба працювати над цим ще питанням, щоб у нас у цих школах не було за 30 дітей. Ну є, звичайно, пріоритетні школи, де батьки намагаються дати. Але в разі я хочу сказати, що зараз дуже потужний вчительський потенціал вчителів початкових класів. Я зараз була головою комісії, головою журі, перепрошую, вчитель року, і мала можливість побачити, наскільки в нас хороші учні, наскільки в нас талановиті педагоги, саме вчителі початкових класів. Це були школи міста Ужгорода, і представниками, які давали уроки в цих школах, були з Мукачівщини, з Тячівщини, з Ужгорода. І дуже приємно і вражає, що в нас такий потенціал вчителів початкових класів, які вміє мобільно працювати, застосовує такі інновації і досить креативно підходить до розв'язання питань, які стосуються сучасної школи, модельної школи, яка сьогодні є в пріоритеті. І саме побачила, які активні діти у цих закладах освіти, в 6-й школі, 20-й школі, в інших школах. Тому радіємо і тішимося тому, що, незважаючи на воєнний стан, освіта працює в такому ж режимі, і я би навіть сказала, в більшому потужному режимі, в надскладному режимі, в таких екстремальних ситуаціях працює. В змішаному форматі, в офлайн-форматі, для того, щоб не були прогалини і учнів не були прогалини в їхніх знаннях. Ну і, звичайно, до цього залучаються і батьки, тому що спостерігала, наскільки батьки не байдужі до того, які знання діти отримують під час уроків і що, як працюють з ними вчителі. Тому що, виходячи, зустрічаючи дітей з виходу школи, батьки запитують, а що у вас цікавого сьогодні було на уроці? І мені було приємно, що батьки не байдужі до цих проблем, цікавляться, і це дає стимул, це дає рух, і це мотивує вчителя не стояти на місці, а рухатися вперед. І зараз от буде проходити ця сертифікація вчителів. Для них це теж дуже знаково, оскільки треба показати свою професійну майстерність, треба показати свій інноваційний почерк, який є вчителя, і треба себе самореалізовувати в цьому сенсі. Тому це стимуляція велика для наших вчителів. Скільки очікуємо першачків і скільки закладів готові їх приймати? На всі заклади готові приймати, не тільки учнів, які мешканці Закарпаття, але й внутрішньопереміщених осіб. Всі заклади готові. Навіть у нас є в район, в селищних територіальних громадах, гірських територіальних громадах, так? Є класи, які не повністю завантажені, тому ми би радили внутрішньопереміщених
посвященим особам, які приїхали не тільки локально проживати на території Ужгорода чи Мукачева. У нас прекрасні краєвиди, прекрасні заклади освіти в інших, і на Міжгірщині, і на Волівці, і в Великому Березному, і на Перечинщині, і так далі, де можуть спокійно навчатися учні перших класів. І там є досить професійні вчителі початкової освіти. Порівняти з минулим роком, скільки зараз очікуємо першачків? Ну, важко сказати, але ми десь передбачаємо, що до 15 тисяч може бути, 13-15. Це десь орієнтовна така цифра. Це більше, ніж минулого року, чи менше? Ну, це буде більше, тому що маємо внутрішньо переміщених осіб зараз тут чимало. І вважаємо, що якраз в перших класах буде потреба. І того року дуже велика потреба була саме в перших класах. Але я знову ж таки хочу наполягати на тому, щоб ті, хто до нас переїжджає, не обов'язково треба локально розміщуватися саме в таких обласному центрі. У нас є прекрасні заклади освіти в інших територіальних громадах. Що ж, дякуємо вам, що дбаєте про молодь, що міцно тримаєте освітній фронт. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна!